Рада не внесла до порядку денного законопроект Володимира Зеленського щодо змін до виборчого законодавства. Обговорюємо це з народним депутатом групи «Воля народу» Сергієм Шаховим та політологом Тарасом Чорновілом. Доброго вечора. Доброго вечора. Власне, от не змогла Рада внести сьогодні в порядок денний цей закон про вибори. Чому так сталося? Чому вони внесли, але не проголосували? А чому? Все ж таки була домовленість між Володимиром Зеленським і головами фракції, що буде проголосований він. Знаєте, колись на межі завершення Радянського Союзу появилися товари, на яких було написано «ціна договірна». Невідомо, хто з ким домовлявся, але ціна була чомусь два рази вища, ніж звичайно. Оце те ж саме, домовилися. Ніхто ні з ким домовлявся. Зеленському всі сказали, це є абсолютно неконституційні вибори. Ти не маєш права їх оголошувати, але в силу якоїсь кон'юнктури, небажання там протиставлятися, там на сьогоднішній день певною там настроєм суспільства згодилися на ті вибори йти. Але домовленості, що буде, скажімо, скасована мажоритарка, що буде різко понижений бар'єр, і це в одному законопроекті, плюс річ, яка взагалі появилася, ну я її ще не зміг побачити, тому що велетенський об'єм, 450 сторінок, як сказали, але що там появилися такі нюанси, як імператив щодо депутатів, щодо кандидатів і депутатів. Не просто імперативний мандат, який передбачений в Конституції, а те, що називається партійне рабство, узаконене цим законом, ну, за такі речі взагалі ніхто не домовлявся. І повністю 100% закриті списки на сьогоднішній день. Але от закриті списки – це, власне, був компроміс, за словами команди Зеленського. А що це було, пане Сергію? Вважаю, що Зеленський – ще молодий політик, якому суспільство дало кредит довіри. І ті вже биті вовки, які сиділи за круглим столом, я маю на увазі голів фракції, я не знаю, хто міг переконати на сьогоднішній день Володимира Зеленського відступитися від своїх обіцянок, слова свого для українського народу про відкриті списки. Це взагалі страшна була річ і ідея. Я сам мажоритарник і голосував за закон про відкриті списки, хоча жертвував тим, що я проходився по округу, ходив там, де була узурпація влади, там Єфремовська, але я проголосував за відкриті списки, ще не було Зеленського. В першому читанні, новий виборчий читанні, кодекс. Так, 226 голосів було, мій голос з 226 народних депутатів там був. Але почали говорити про відкриті списки пропорційні і 50 на 50 з мажоритарною системою. Я взагалі був за. Коли сказали, що буде понижений бар'єр, а це для тих політичних сил, для радикальної партії Олега Ляшка, він не набрав навіть 5% бар'єр, коли йшов на президентську кампанію, бо немає довіри. Через крадіжки в Северодонецьку сотні мільйонів гривень його однопартійці крадуть, я про це неодноразово говорив. Це БЮТ практично малий бар'єр взяв, 12%. І сьогодні вони сиділи і мовчали. Це ОПОБЛОК, який розпався з двох сторін, з двох боків. Їм було це вигідно. Я не знаю, чим це було вигідно БПП або там Народному фронту, бо були частки людей, які хотіли голосувати. Правильно мій колега говорить, Тарас Чорновіл, тому що це узурпація повна влади, але не Зеленським. Це узурпація влади вождів політичних сил, а їх було б 4, які могли зайти в парламент, узурпувати владу. І народні депутати, він не називається народний депутат за Конституцією, хоча Верховна Рада стала інородною сьогодні. На 98% недовіра до Верховної Ради, людей саме в народі. Так от, народний депутат повинен підпорядковуватися... Але немає статистичних даних почуйте, щодо цього. Тільки це, людям, почуйте, тільки людям. Ну це ж статистика, там хтось говорить. 98% населення, коли я приїжджаю, люди говорять, ми хочемо мати свого народного депутата, до якого можемо доторкнутися, якого ми можемо бачити, якому можемо розповісти свої проблеми, якому можемо розповісти, що відбувається взагалі тут на землі, де будується паркан, через який може курка перескочити, або шалений кролік. Я маю на увазі паркан між Росією та Україною, де вкрадені мільярди гривень. Коли я приїжджаю до Мілового, а там закрили дорогу 500 метрів між Нікольським і Міловим, а люди повинні 50 кілометрів по Чорнозому об'їжджати і застрягає в землі, в полі швидка або пожежна машина, і взагалі ніхто нічого не може зробити. Я закінчую вже. І тому на сьогоднішній день
коли запропонували закриті списки, я не поїхав в округ, я залишився тут. Я був в парламенті, сьогодні виступав, наприклад, цього. Немає права сьогодні жоден, ні народний депутат, ні голова там фракції, голова групи, ні президент пропонувати народові закриті списки. Тільки відкрита виборча система, мажоритарна система, бо люди повинні сьогодні до когось дійти. Жодна політична сила не прийде в село. Люди достукатись до чиновників в кабінет не можуть. Або вони можуть достукатися до політичних сил тільки до свого мажоритарного кандидата. Щодо довіри до депутатів, за словами Ірини Бекешкіної, 12% українців лише довіряє. 12% теж нормально. Так, я так. Вам скажу так, були Верховні Ради, в тому числі тоді, коли я був депутатом, коли довіра до Верховної Ради падала до 8%. 4 такого взагалі ніколи в історії не було, але нікому не проходило в голову, що заради цього можна порушити Конституцію. 12% – добре, давайте вирішимо так. Коли у Зеленського впаде його довіра, наскільки, до 15 чи до 12%, ми відправимо його автоматично у відставку. Ну, він сказав взагалі недавно в інтерв'ю одному журналістові, там, де програв інтерв'ю на теніс, що як тільки він порушить закон, він піде у відставку. Він порушив Конституцію. Раз. Пряма узурпація, оголошення виборів, які не передбачені, заборонені Конституцією. Причому, за умови, коли більшість голів фракції заявили, що вони, в принципі, не проти цих виборів, з різних мотивів. Мені не подобаються ці мотиви. Але розпуск ради, так, це супер. Але в такому випадку є... Але ви кажете, це не конституційно. Я вважаю, ну... Вони кажуть, що указ, команда Зеленського слухайте, каже, що це, власне, через відсутність коаліції. Секунду, давайте, може, я тут відповім, бо я все-таки конституціаліст і за освітою. Насправді. Немає цієї передумови. Насправді президент, як казав сьогодні Пробій, не має права повноважень встановлювати юридичний факт, є коаліція чи нема. Вони заявили, що її не було в 16-му році ще. А яким чином неіснуюча коаліція подала Кабінет міністрів, його схвалила і його прийняла? Хто встановив факт зникнення коаліції? Це може встановити сама Верховна Рада, це може встановити, в принципі, суд. Ніхто не встановив факт відсутності коаліції. Тому це відбувся акт узурпації влади, сваволі і, по суті, державного привороту. Його можна було уникнути, якби на нараді в Зеленського, не нараді, бачаюсь, на консультаціях в Зеленського, лідери сказали, ми не підемо, ми не виконуємо цього рішення, але ми готові, так як в 2007 році, коли Ющенко видав указ, який був неконституційним, але потім сам це визнав і погодився, і пішов на переговори, і 2 місяці тривали переговори, але після того сама Верховна Рада розпустилася. Чи в 94-му 150 сама? Мандатів здали. Ні, тоді навіть не 150, це вони не вдалися. Саме розпустилися. Вони саме розпустилися загалом, і так можна було зробити зараз. Не було порушення Конституції. Потім призначення Андрія Богдана. Пряме порушення прямих норм Конституції. Призначення начальника на штабу і заступника голови СБУ без подання голови СБУ і міністра оборони, що чітко виписано в законі, ну, про Службу безпеки України, принаймні, абсолютно чітка норма. Ми маємо вже на цей момент, по-моєму, 5 грубих порушень законодавства України, які тягнуть на кримінальну відповідальність. І це, виявляється, може бути в нашій країні. Але, власне, повернімося до дострокових парламентських виборів. Так. Ще все-таки є 2 місяці роботи Ради, і чи встигне взагалі Рада хоч щось розглянути, той же виборчий кодекс? Пане Сергію, як за вашими відчуттями? Верховна Рада – безвідповідальний колегіальний орган. Є Конституційний суд, який буде вирішуватися, якщо, наприклад, пан Чорновіл звернеться до Конституційного суду, навіть ви можете звернутися до суду, і вирішити ці норми, ці голосування в парламенті незаконними. Це чиста правда. Те, що стосовно виборчого кодексу, я вже говорив, що голосував за відкриті списки, але зараз я бачу, що хочуть зробити, узурпувати владу, є тільки за мажоритарну систему. І люди цього хочуть і вимагають. Від президента Зеленського, від Шахова немає питань. Тільки так. Далі. Те, що стосовно... Скасувати мажоритарку? Ні. Навпаки, зберегти. Люди вимагають зберегти мажоритарну систему. Наприклад, Шахов працює в себе в окрузі, мене бачать. А деякий Бакулін, який вкрав 125 мільярдів гривень, не працює в окрузі. Для цього сьогодні мої колеги, професор Лукашов, Сергій Вільможний, кандидат юридичних наук, Олександр Сухов, Юрій Фурман, Ігор Слесарів підготували законопроект про відкликання народного депутата. Це треба вносити в залу і 300 голосів, щоб проголосувала людей більшість конституційна, 301, щоб внести до Конституції зміни. І таким чином не імперативного мандату, не партійний лідер один узурпує владу і буде рабами тримати народних депутатів, а тільки народ, волевиявлення народу за 5 статтею Конституції, де сказано чітко, владою в державі є народ. І тільки народ може відкликати свого народного депутата. Бо я це зробив, сват
Філатова відкликав народного депутата місцевого в Сєвєродонецьку. Відкликав депутата. Що зробили партії? Вони зробили блок в маленькій комісії ТВК. І сьогодні не голосують за відкликання депутата. Зібрали ми 30 тисяч підписів в Сєвєродонецьку, щоб відкликати криваву банду і щоб їх покарали. Ні, політичні лідери сховалися за... Всього-навсього 13 людей вирішують питання, відкликати чи не відкликати депутата. І тому в даній ситуації не треба. І Володимир Зеленський, я переконаний в тому, що він перегляне сьогодні позицію, хто його ошукав, хто його одурив, хто його переконав, щоб зробити закриті списки. Хоча він говорив, що він буде прозорість відкривання списків робити. І як говорив Тарас Чорновіл, президент міг внести указ і розпустити Верховну Раду, але... заблокувати Верховна Рада може цей указ, розумієте? І сьогодні про це говорив. Верховна Рада повинна сама розпуститися. Я переконаний, і знову з кожним українцем погоджується, Верховна Рада не здатна працювати. 2,5 роки тому я говорив, і зараз я про це говорю. Пане Сергію, я знаю, що минулого тижня депутати-мажоритарники збиралися на зустріч, щоб говорити, власне, виборче законодавство. Ви там також були, і ми маємо декілька коментарів вас і ваших колег. Давайте їх послухаємо. Виборчий кодекс в другому читанні з збереженням мажоритарної системи 50%. А ми б взагалі перевели все на мажоритарну систему, тому що люди, відчуваючи свого народного депутата, дивлячись йому в очі, і депутат повинен відчувати своєю кожою холод і голод на місці, там, як відбудовується інфраструктура, як живуть люди. Ми маємо дійсно проблему Верховної Ради, що деякі політичні сили хочуть 3% зробити, які не проходять парламент. І просто фактично мажоритарники їм заважають, бо з телевізора ж краще розповідати, ніж працювати на конкретній території. Вже корову померли, вони все. Тому, як би, отак. Я думаю, що життя покаже. Пане Тарасе, от і пан Сергій підтримує збереження мажоритарної системи. Ви як до цього ставитесь? І за розпуск парламенту. Так. Давайте так. Я 2 рази обирався по мажоритарному окрузі, 2 рази по списках, тоді, коли була ліквідована мажоритарна система. Я себе впевненіше. Самостійніше і професійніше в роботі, тому що я був самостійний, відчував, коли я був мажоритарником. Але я розумію, що є застереження певні, що сьогодні значна кількість мажоритарників перетворилася на щось зворотнє до нього. Це не стосується пана Сергія, це не стосується дуже багатьох, з якими я контактую. Але є ті, яких ми не побачимо ніколи в Верховній Раді, ми їх імен не знаємо, тому що вони просто тупо за гречку купили свої округи і використовують десь на якісь ліві потреби. Тому насправді можна допустити, в принципі, на певний період. Я думаю, що колись мажоритарка мала повернутися, перехід, але не закритою виборчою системою, де диктатура партійних лідерів, а заміну мажоритарки на відкриту, причому добре відпрацьовану виборчу систему. Тепер маленький нюанс, що мав відбутися сьогодні, чого не сталося. Внесений від імені Зеленського законопроект, в якому виявляється, крім жорстко закритої системи, закритіші списки, ніж ті є, які сьогодні при нинішній там змішаній системі, вони цим законом передбачалася одна колізія. Коли ви приймаєте вже якийсь закон, він от вже перебуває на стадії підготовки до другого читання, цей закон, виборчий кодекс, ви не можете взагалі навіть реєструвати будь-яких законів на ті ж самі статті, на ті ж самі законопроекти. Було зареєстровано з порушенням, на мій погляд, грубим, але якби був ухвалений сьогоднішній закон, а після того, знаєте, що би сказали, хоч в суді, хоч так, а тепер виборчий кодекс автоматично скасований, тому що на тему, яку був виборчий кодекс, ми ухвалили інший закон. Так, з порушенням регламенту, а ми його ухвалили. Це б означало, що відкриті списки взагалі анулюються, і ми вже на них найближчих 5 або 10 років не повернемося. Це була відверта провокація, тому що коли вам говорять гарні речі, дивіться на поведінку цих людей і дивіться на їхні реальні мотиви. Люди, які сьогодні ведуть політичну силу, в якій ми не знаємо нікого. Ну, можливо, ми будемо знати 5-6 людей тої ж самої «Слуги народу», коли вона буде надруковані списки. Уявіть собі, що були б відкриті списки, і всі ті, кого засунуть після першої п'ятірки, велетенську кількість людей з сумнівною біографією, бізнес, та ні, якби були відкриті. Але, до речі, сумнівною біографією виборці їх могли б відсувати, відкидати, нехай навіть якихось нейтральних сунути. А тепер будуть 100% закриті. Хто зацікавлений? Той, хто буде сунути олігархічні сили. Тарасе, не буде. Для справедливості сьогодні представник команди Зеленського, власне, сказав, що вони відкриють списки, опублікують навіть за цей скрізь. Це страшна маніпуляція. Давайте тут зупинимось і зараз продовжимо. Просто в нас є маніпуляція свідомістю людини, і вони розраховують на
телевізор, а треба взувати сьогодні чоботи резинові і йти по округах і дивитися, як живуть люди. От тоді вони відчують це. А не просто говорити там якісь гарні речі. Правильно, пане Тарасе сказав, що вони сьогодні говорять те, що хочуть чути люди. А треба спуститися на землю і йти до людей, і дивитися людям в очі, і говорити з ними, що вони зроблять, що вони відбудують. Не тільки дитячі майданчики. В закритих списках, як сьогодні всі говорять, були би коханки, були би водії, охоронці, так ми це мали. Ми сусіди, це мали куми, які би роках. Не вирішили. Давайте візьмемо одного. Я з повагою ставлюся як до людини, яка відстояла, там, якого била там, Михайла Гаврилюка. Він Конституції в руках не тримав, розумієте? Він тримав. На зелену... Я навіть відома фотографія, ну, де він єдиний на... читає. Ну, вперше, коли зайшов у парламент, не брав. Дай Бог йому здоров'я, може вивчити. Я теж не знав української мови ще вчора. Вивчив, наполегливо сьогодні спілкуюся. Дай Бог, щоб Гаврилюк вивчив Конституцію. Так він тиснув на кнопку, на зелену, коли піднімали ціну на газ. І коли його запитують, а чому ви про це голосували? Ваші люди вибрали на окрузі? І от люди будуть думати, ага, він голосував за те, що натиснув зелену кнопку підвищення ціни на газ, за нього голосувати не будемо. Хай люди подивляться все, за що голосував Шахов. І скажуть, чи можна, чи не можна голосувати. І кожна людина, яка є в парламенті мажоритарним депутатом, він відповідає власноруч свою репутацію перед виборцями. Пане Сергію, мусимо зараз, в нас є коментар представника Володимира Зеленського в парламенті, власне, чому вони йдуть на цей крок з закритими списками, і давайте послухаємо. Ми за відкриті списки. Але ми бачимо, що цей період, який залишається до обрання нової Верховної Ради, відкриті списки, я не впевнений, що це реальна можливість провести. Тому в нас є два варіанти. Або залишитися при старій системі, яка є зараз, або спробувати щось змінити. Вчора була домовленість, зібралися голова Верховної Ради, його заступники, голови фракцій, груп. І була прийнята домовленість. Да, відкриті списки не встигаємо, але принципово зниження бар'єру до 3% і принциповим є зняття мажоритарних округів. Ага. Пане Тарасе, ви маєте коментар, можете... Так, ну, я вже казав, на рахунок того, як це всім домовилися. Друге, я би міг повірити в чесність Стефанчука, якби вони внесли законопроект, який би складався з двох пунктів, фактично дві стрічки. В статті такій-то, закону про вибори до Верховної Ради, поміняти цифру 5 на цифру 3. І в статтях таких-то, перелік статей, де є окрема акцентація на мажоритарній системі, видалити всі ті слова, які стосуються мажоритарної системи. Натомість туди всунули десятки і сотні інших абсолютно норм. Але я хочу, тому це я ще раз кажу, це є маніпуляції і вигадки. А одна маніпуляція, коли кажуть, ми відкриємо списки, це називається гра в слова. Це є каламбур. Тому що насправді відкриті списки – це не тоді, коли ви можете їх прочитати. Ви так чи інакше зможете прочитати всі списки, бо вони всі в цьому плані відкриті. Вони всі публікуються на сайті ЦВК і потім преса може придруковувати. Відкриті списки – це тоді, коли виборець має право втручатися в порядок розміщення. В інший спосіб, там різні системи бувають, різний спосіб переміщати тих людей, яких висуває партія, і сам вирішувати, ось цей корупціонер, я його не хочу бачити, я його віддаляю, а оце порядна людина. Її засунули десь там на непрохідну частину, а я її підсовую вперед. Оце є відкриті списки. Вони говорять, що вони їх опублікують, люди зможуть їх прочитати. Це є маніпуляція, тому що прочитати можна було при будь-яких виборах завжди. Це відкрита інформація, і тому, я ще раз кажу, починають дуже нечесно свою політику. Це дуже брудно, дуже непорядно. Пане Сергію, ви сказали, що депутат має йти до людей і, власне, заради цього вартує зберегти мажоритарну систему. У нас є рух чесної громадськість, які вже давно виступають послідовно за скасування мажоритарки. Вони, власне, пояснюють в короткому відео, як взагалі зараз працює оця змішана система. Давайте подивимося. Чи буде у нас відео? Ви знаєте, зараз... У Верховній Раді України 450 депутатів. Оскільки анексовано Крим і окуповано частину Донбасу, то в Раді восьмого скликання залишилося 423 нардепи. Як усі ці люди потрапили в парламент? Почнемо зі списочників. Партії висувають списки своїх кандидатів. Для підвищення свого рейтингу партії показують тільки перші обличчя впізнаваних людей. Решту списку треба дивитися на сайті Центральної виборчої комісії. Люди голосують за списки.
Ті партії, які подолали 5-відсотковий бар'єр, проводять у Раду кількість депутатів пропорційно до набраних голосів. Україна поділена на 225 округів. Від кожного до парламенту обирається один мажоритарник, який набрав найбільшу кількість голосів. Це може бути як 1500 голосів, так і 69 тисяч. Часто мажоритарники опікуються інтересами лише свого округу, не цікавляться загальнонаціональними проблемами і підгодовують виборців. Як це змінити? Виборча реформа пропонує скасувати мажоритарку. А на те, хто саме з кандидатів у списках стане депутатом, нарешті впливатимуть виборці. Ну, от, власне, це той проект закону про новий виборчий кодекс, який ви казали, голосували, так, за відкриті списки. Але от де от ці механізми запобігання корупції в мажоритарних округах? Бо це дуже поширене явище. Нам на кожних виборах громадські їх фіксує. Знову таки йде маніпуляція. Хотів би повернутися до команди З. А як представник говорив, що ви бачите, ми за закриті списки, вони кажуть. І 3% бар'єр треба, це для кого вони роблять? Вони роблять для тих, хто сьогодні в парламенті сидить і може не пройти до парламенту саме політичні сили. Я за них говорив вам сьогодні. Але є партія «Голос», наприклад, Вакарчука, яка проходить. А партія «Голос» збирає стадіони. Якщо Вакарчук поведе нормальну свою кампанію, він віджене взагалі і радикалів, і БЮТ, скоріш за все, і ОПОБЛОК, який розпався, не розпався, і від ЗЕ щось відхопить, якщо буде нормально працювати і дасть слово людям. Сьогодні повинна бути предохранитель такий, я запобіжник, майже не помиляюся українською. Так от ситуація вкрай складна сьогодні. Те, що чесно, організація чесно говорить, вони просто, може, ну, я не хотів би критикувати так сильно, але від перемінними слагаєм сума не зміняється. У нас в сумі 225 мажоритарників знаходяться в парламенті. Кожен відповідає за територію, якщо скласти, це буде вся Україна. І, наприклад, Шошаху. Сьогодні я їжджу до Львова, Закарпаття, Одеса, Харків, Донецьк, Луганськ. Я піклуюся всіма, тому я називаюся народним. Хтось піклується про свій округ, але якщо все скласти, це буде вся Україна. І кожен сьогодні мажоритарника запитайте, Рудика, запитайте, наприклад, того Солов'я, запитайте того ж Яценка, Шахова, чи знаємо ми свої округи? Ми знаємо свої округи, кожен сантиметр свої округи ми знаємо, але вирішити з тою корумпованою системою, з коаліцією, яка працювала не на користь українського народу, 3 роки Кабмін не видавав звіту, 3 роки не давав звіту, грабували як останнє, з валізами тікали, то один міністр, то другий міністр, за Гройсмана всидів на Салік, кишеньковий міністр олігархів енергетики та вугільної галузі, ви навіть сплачуєте, як простий громадянин України, не там, який сидить в міністерському кріслі. Сплачуєте сьогодні в студії за цю електроенергію в державному телебаченні 2,62 за комерційною системою, розумієте? В квартирі ви сплачуєте 90 копійок. Ну, але повертаючись до теми виборчості. Добре. Мажоритарка, так? Щоб мажоритарка повинна залишитися. Я ще раз, я переконаний в тому, я подолав ту корупцію, яка була, політична корупція в Луганській області, там були князі, там була ієрархія Єфремівська, і Шахов зайшов і подолав, люди повірили. І сьогодні в округах також люди-волонтери працюють з моєї команди. Ну, але як боротися з так званими гречкосіями? У нас дуже багато корупційних складової в мажоритарниці. Я з дитинства, практично з юнацтва, мене так мама, царство небесне, виховала, щоб я допомагав людям. 20 років я допомагаю людям. Майданчики ставлю. В школу свою, коли я не був народним депутатом, ставив вікна, дахи робив, підвали робив людям. І далі. Звісно, але... До речі, такі народні депутати, які переховуються в інших політичних силах. Я вам говорив за нього. Є такий Бакулін, який вкрав 125 мільярдів гривень. Він обрався в Сєвєродонецьку. Жодного разу за 5 років не з'явився ні в парламенті, ні на окрузі. У нас дуже багато таких прикладів. Я закінчу, ровно 30 секунд. Так от, його треба було просто, не просто відкликовувати, а зробити безвісті зниклим через 3 роки. А його переховувала влада. Тому народ, і ми слову, 25% довіри. Не 25, 12% довіри, в другому турі 25%. І вони розчавляться на виборах в парламент. Я радий, що Зеленський розпустив парламент. Я дав би сьогодні, була б Шахова можливість, я дав би йому сьогодні на рік повноваження, щоб він карав, саджав, звільняв. Він ще, до речі, не розпустив, тому що не має указу. Але народ дав йому сьогодні довіру
просто наперед. І він не має права сьогодні там просто брати і топтати Конституцію. Тому сьогодні його радники повинні дати йому пораду, щоб більше він не слухав голів фракцій і приймав рішення самостійно. Пане Тарасе, перше, саме питання, що робити з тими, хто займається прямим підкупом, проти прямого підкупу. Є дуже чіткі закони в Кримінальному кодексі статті. Є Нацполіція, яка повинна цим займатися. На жаль, займається дуже погано. Закони не працюють. Хоча може. Не працює, тому що дехто дуже не хоче цим займатися. Насправді, закони є достатні, механізми є достатні. Коли раптом появляється бажання зробити показовий процес, він виходить дуже гарно. Але цим треба реально займатися. На жаль, є певне, в мене таке враження, бажання декого на цьому теж заробляти. Тут питання до Нацполіції і не більше. Тут для цього сильно закон міняти не треба. Різниця в три типи законів. Один закон, про який каже Сергій Шахов. Ну, він вважає його ідеальним, я вважаю прийнятним. Це коли є відкриті списки плюс мажоритарка. Проміжний варіант, який був би дуже абсолютно прийнятним, на мій погляд, може кращим, це повністю відкриті списки без прямої мажоритарки. Відкриті списки – це теж ти бачиш, ти обираєш, ти контактуєш з депутатом, ти йому даєш преференції. Є нинішній варіант, який є, по суті, компромісний. Є закриті списки. Списки партійні, ними обирається пів парламенту, але друга половина парламенту все-таки обирається мажоритарними депутатами, і це якимось чином врівноважує. Це робить парламент все-таки хоча б трохи орієнтованих до виборців, хоча ще раз кажу, депутати є мажоритарники абсолютно різні. І є варіант Зеленського, який пропонує замість нинішнього проміжного варіанта зробити 100% закриті списки, як ми мали в цьому році. І от тоді дійсно ні виборець, ніхто не зможе обрати когось, кого він хоче. Ви обираєте тих, кого вам дають. І тепер маленьке одне відповідь все-таки Сергію. Тут я дуже часто згоджуюся, а тут я не погоджуюся. Перше, я не вважаю Зеленського самостійною людиною. Це ж демократія. Призначення Богдана, на мій погляд, це є свідчення з порушенням грубим закону про очищення влади, призначення людини, потягнуло за собою зайві докази того, що керує країною зараз фактично один олігарх. Закінчую. І в цій ситуації допустити те, що дуже метафорично сказав пан Сергій, що дати йому повноту, хай от він зробить це і за все відповість, от за той рік, який він відповість, у нас не лишиться нічого, крім гітлерівської нацистської Німеччини. Тому що ручки тягнуться. Треба жити за законом, тільки за законом. Дуже вам дякую за цю розмову. Нагадаю, у нас в гостях був народний депутат групи «Воля народу» Сергій Шахов та політолог Тарас Чорновіл. Говоримо про дострокові парламентські вибори. Не перемикайте за коротку мить. У нас в студії віце-спікерка парламенту Оксана Сироїд. Залишайтеся з нами. А ми повертаємося до студії і спілкуємося про дострокові парламентські вибори. І в нас в гостях вже віце-спікерка парламенту Оксана Сироїд. Доброго вечора. Доброго вечора. Власне, от сьогодні не розглянула Верховна Рада цей законопроект, який Володимир Зеленський запропонував. Чому так сталося, якщо були вже певні домовленості? І чи були взагалі? Справді були домовленості практично, переважна більшість депутатських фракцій, лідерів, тих, які були вчора присутні на перемовинах із президентом України, вони підтримали ту пропозицію, але думку свою змінили до сьогоднішнього ранку. Чому це питання не до мене? Я думаю, що великою мірою тут зіграв той факт, що всі заходять вже в кампанію парламентську і хочуть грати на протистояннях. Але цей нинішній день обріс також величезною кількістю міфів, які не мають стосунку до реальності. Я хочу нагадати ту історію, починається з 14-го року. Пам'ятаєте, от після Революції Гідності майже кожен, хто йшов на парламентські вибори, і в тому числі на президентські, включно з Петром Порошенком, обіцяли, що перше, що вони зроблять, це скасують оцю злоякісну мажоритарку, яка дозволила Януковичу узурпувати владу. Ви можете зараз знайти синхрони оце з клятвами Петра Порошенка, всіх лідерів всіх політичних сил, як вони розказували, який закон Януковича, як це зло, яка мажоритарка – це зло, і як її потрібно скасувати. 4,5 роки парламент симулював цей процес. Самопоміч, от як йшла на вибори з цим меседжем, так, от як ми обіцяли людям, що ми це зробимо, ми одна з перших пропозицій, які ми зареєстрували, це, власне, було зміни до, верніше, новий закон про вибори на пропорційній основі з відкритими списками, так, як ми пропонували. Ми відмовилися від цього законопроекту на користь Виборчого кодексу, де запропонована
нового виборчого кодексу, так, який нового, прийнятий в першому читанні. Я хочу нагадати, що цей виборчий кодекс справді проголосували в першому читанні випадково, тому що БПП не мало наміру його підтримувати. І після того, як був проголосований цей кодекс, я була свідком того, як депутати з БПП під ліфтом в Верховній Раді між собою говорили нічого-нічого, ми в повторному читанні ми його завалимо. Та? От це була та позиція. І через те, насправді, до другого читання цей кодекс виборчий доопрацьовував один депутат Руслан Сидорович з фракції «Самопоміч» і з командою юристів «Самопомочі». Ну і 4000 правок наразі. Так, там, і це є, тобто це, ви розумієте, яка це титанічна праця? Так? І від неї втекли всі. Ні БПП, ні Народний фронт, ні представники інших політичних сил. Вони фактично відхрестилися, вони не хотіли брати в цьому участь, сподіваючись, що це буде завалено. Вони очікували, що просто скажуть, ну нема що голосувати. Але Руслан Сидорович це зробив. І він готовий до другого читання. І комітет кілька місяців не може зібратися. Комітет Верховної Ради з питань правової політики, який очолює Руслан Князевич, де більшість мають депутати від БПП і Народного фронту, вони не збираються навіть, щоб цей документ ухвалити. Сьогодні, розумієте, коли я є свідком цього фарисейства, коли виходять до трибуни лідери фракції БПП і Народного фронту і розпинаються, агітують за відкриті списки, а що вам заважало сьогодні зібратися в кулуарах, зібрати комітет і схвалити виборчий кодекс, підготовлений до другого читання? А оцей законопроект Володимира Зеленського, звідки він взявся, хто його писав? Чому саме він в такому вигляді, в якому є? А що не так з виглядом цього законопроекту? Дуже багато питань, власне, щодо того, що закриті списки і декому не подобається скасування ще раз, мажоритарки. Нинішній, це є законопроект, який пропонує зміни до нинішнього закону. Той, з яким ми підемо на вибори. Це той закон, який був ухвалений за часів Януковича в 2010 році, якщо я не помиляюсь. Так? І на що погодилися депутати фракції на зустрічі з президентом? Що до цього закону мають бути внесені зміни. Бо цей закон має два зла. Так? От є два зла в цьому законі. Перше зло – це є закриті списки. Вони є сьогодні. Так? Я обрана за закритими списками. Друга частина – це є мажоритарка. Що ми, на що ми погодилися? Ми не маємо сьогодні в парламенті, крім самопомощі, за відкриті списки ніхто не хоче голосувати. Але люди погодилися, давайте скасуємо хоча б одне зло – мажоритарну систему. І весь цей законопроект, він побудований тільки на тому, що забираються ті статті, які стосуються мажоритарки. Ну і понижується прохідний бар'єр, що є добре, тому що це дає шанси політичним партіям, які не мають великої фінансової підтримки, потрапити до парламенту. А пан Зеленський пропонував відкриті списки спочатку? Це вже після досягнення компромісу з'явились закриті списки? Я правильно розумію? Чи як взагалі? Президент Зеленський фактично оголосив розпуск парламенту. І те, що депутати не готові голосувати за відкриті списки, депутати говорили не один раз, чи представники фракції, не на одній зустрічі, що підтримувати відкриті списки вони не будуть. І фактично залишався вибір або зберегти ту систему, яка є, з отою страшенно корупційною мажоритаркою, так? Або перейти все-таки до пропорційної системи, зобов'язавши, наприклад, політичні партії публікувати списки, там, принаймні утримувати якийсь зворотній зв'язок від суспільства, те, що зробила, наприклад, «Самопоміч» в 2014 році. Тоді не було обов'язку публікувати списки, але ми той список опублікували, і на підставі зворотнього зв'язку від людей ми виключили двох людей з цього списку, які були там включені. І можна було зробити, принаймні, такі кроки. Але парламент сьогодні відмовився, зберігши цю корупційну систему. Мажоритарна система – це сьогодні депутати так захищали мажоритарну систему. Але в приватних розмовах вони всі стогнуть, тому що вони розуміють, що для того, щоб виграти округ, вони повинні вискиглити в уряду оцей так званий соцекономрозвиток, так? Тобто це гроші на округ, з якого вони ще повинні відкат принести той чи інший державний орган. Розумієте? І це ж не гроші депутата, які він, от хвалиться депутат, він робить майданчики. За чиї гроші він робить майданчики? За гроші податків наших з вами. З правової точки зору, чи можливо зараз вносити зміни до виборчого законодавства? Тому що дуже багато дискусій навколо цього.
Якщо в нас є нинішній закон, який діє, до нього зміни ми можемо вносити, ну, мало чи не до останнього дня, коли має відбутися голосування. Це, якщо ми маємо, наприклад, на розгляді виборчий кодекс, так, ми не можемо зареєструвати і розглядати новий закон про вибори, так? От, новий законопроект. Тому що ми мусимо завершити той закон, розгляд того закону. А вносити зміни до чинного закону, я переконана, що, можливо, ще й доведеться це робити. Ну, тому що зараз ЦВК може подивитися, от знову ж таки, питання, це, правда, буде не до виборчого закону, але питання закупівель в такі короткі строки. Це інша пропозиція, яка сьогодні була в парламенті. І також не розглянули, як також ми знаємо. Також не було розглянуто. Власне, наступний тиждень пленарний, як ми знаємо. Чи буде Рада взагалі розглядати якісь законопроекти? Чи збереться достатня кількість депутатів за вашими прогнозами? Ми знаємо, що дуже багато зараз в роз'їздах і налаштовані на цю передвиборчу гонку вже. Ви знаєте, от з огляду на всі такі заяви прекрасні, як всі сьогодні звучали з вуст лідерів фракцій ще недавньої коаліції, я вважаю, що це їхній святий обов'язок зібратися в вівторок і оце зайти в розгляд виборчого кодексу. Нехай зроблять хоч для нащадків, якщо не для себе. Нехай як не для цього скликання, хоч для наступного. Але якщо сьогодні всі так били поклони, то хай працюють з вівторка. Ну, але указ президента ще не опублікований в офіційній пресі. І, власне, я думаю, тут що питання... він буде опублікований найближчими днями, може сьогодні-завтра. Але тоді Рада не зможе розглядати цей законопроект. Чому не зможе? Парламент фактично може працювати, поки не набуде повноважень новий парламент, поки не підіб'ються результати виборів. Власне, от якщо парламент не вносить цих змін, і ми маємо стару виборчу систему, чи є взагалі плюси в цій виборчій системі? Мені вони невідомі. Ну, тобто, ми маємо пропорційну систему закриту, так? І ми маємо корупційну мажоритарку. Які переваги ми маємо? От, наприклад, експерти кажуть, що Зеленському, наприклад, не вдасться провести більшість до парламенту і узурпувати владу завдяки старій виборчій системі. Тому мій досвід зараз... спостереження за виборами, який вже має понад 20 років, доводить зворотнє, що якщо політична сила має велику підтримку, то від тієї політичної сили, якщо це, наприклад, на бордах є бренд політичної сили, то від тої політичної сили може йти навіть Петрик П'яточкін. Ця політична сила, просто рейтинг політичної сили, дасть підтримку цій людині. Тому не треба мати стосовно цього ніяких ілюзій. Ми маємо, до речі, свіжі електоральні заміри. І зараз ситуація дуже цікава, оскільки друге місце в рейтингу займає опозиційний блок. І багато людей боїться цього проросійського реваншу. Так? Як ви бачите, які ризики взагалі от в цій ситуації, що зараз склалася з достроковими парламентськими виборами? Яка буде якість парламенту в такому разі? Я вважаю, що великою мірою ту ситуацію, яку ми сьогодні спостерігаємо, він спровокував її попередній президент Петро Порошенко. Яким чином? По-перше, ніхто не був покараний. Тобто ніхто з тих, хто спричинили війну в Україні, і ніхто з тих, хто відстоював відверто проросійську позицію, серед яких багато депутатів опозиційного блоку, ніхто з них не був покараний. Вони собі благополучно досиділи до завершення каденції, отримали, я би сказала, умовну легітимність для того, щоб зараз знову кандидувати до парламенту. Це є все непокаране зло, яке повертається. Реванш не наступив з обранням нового президента. Реванш наступив тоді, коли почали нищити докази у справах кримінальних, справах Майдану, справах, пов'язаних з війною. І тому ми сьогодні маємо ту ситуацію, ми маємо таку підтримку, в тому числі і проросійських сил, на жаль. Друга причина – це є розкол суспільства. Так? Оцей розкол, на якому будував свою кампанію, знову ж таки, Петро Порошенко, ділячи українців на «ми і вони». Ми всі ми, так? Нас тут немає ми і вони. І однозначно, що цим розколом скористається Росія. Однозначно.
Зниження бар'єру до 3%, як ви оцінюєте ідею взагалі цю? Це добре чи це погано? Тому що одні кажуть, що це змога, наприклад, для радикальної партії, яка зараз непрохідна, пройти так і зберегти позиції. Інші кажуть, що це можливість для молодих партій зайти в парламент. Як ви це бачите? Українську політичну систему впродовж 25 років контролюють ті, кого ми називаємо олігархами. Навіть не дві третини, я думаю, 4/5 парламенту є під контролем десятка людей. І я просто це дуже сильно усвідомила, коли "Самопоміч" потрапила до парламенту, і ми були фактично одними, єдиними, так, які не були залежними від олігархічного впливу, і ще окремі депутати там, в деяких політичних силах, які потрапили після Майдану. Я знаю, наскільки складно бути там самому, коли ти не маєш опертя, коли ти не маєш з ким об'єднатися, для того, щоб якусь позицію витримати, для того, щоб якісь прості речі робити навіть. І тому я за те, щоб цей бар'єр був 3%. Для того, щоб ті, я ж дивлюся, так з'являються політичні сили, які справді можуть трошки додати нової енергії, так, які не мають у тої залежності, можуть додати енергії. Я сподіваюся, що не мають залежності, я не знаю точно, але з того, що я поки що бачу. А кого ви маєте на увазі? Не буду робити нікому реклами. Я точно знаю, що "Самопоміч" не має залежності, але дуже розраховую, що таких людей, таких політичних сил буде більше. Так? Ну, можливо, "Самопоміч" хоче з кимось об'єднатися з молодих? "Самопоміч" об'єднає в собі точно нових людей, тому що, я думаю, що понад 80% списку "Самопомочі" – це будуть нові люди. Бо "Самопоміч", не чекаючи, поки буде ухвалений закон про пропорційну систему з відкритими списками, розпочала свою процедуру добору за відкритими списками самі. Тобто в нас зараз проходить рейтингування депутатів Верховної Ради серед своїх партійців, рейтингування всіх наших партійців в регіонах. І от частина списку – це будуть депутати нинішньої Верховної Ради, частина – це наших партійців з регіонів, але які ніколи не були в парламенті. І третина списку – це взагалі будуть люди, яких ми хочемо доєднати до "Самопомочі" з інших середовищ і дати їм можливість також зайти в політику. І тобто, якщо політична сила хоче мати відкриті списки, це можна робити навіть без закону. І от ми це робимо. Сьогодні блогер Роман Шрайк опублікував пост у Фейсбуці своєму, де спитав, що він не розуміє, чому "Самопоміч" підтримує розпуск Ради, оскільки станом на зараз вона не проходить до парламенту, вона не набирає цей бар'єр навіть в 3%. Як ви можете це прокоментувати? Власне, чому підтримуєте розпуск Ради і як це взагалі корелюється з тим рейтингом, який ви зараз маєте? Не підтримувати сьогодні припинення повноважень Верховної Ради, особливо от ми сьогодні подивилися на цей фарс і фарисейство, так, ну як не підтримувати? Тобто сьогодні депутати чергове перефарбувалися, я вже не знаю навіть в який колір. Тобто, знову ж таки, набрехали людям. Вони брехали в 2014 році, що вони будуть приймати закон про виборчі. Тобто, це була одна з головних обіцянок – новий виборчий закон. Вони саботували це 4,5 роки, і сьогодні вони йдуть, не моргнувши оком, людям брешуть про те, що вони не голосують за ті пропозиції, тому що вони за закон про пропорційну систему з відкритими списками. Що в цьому парламенті є цінного такого, щоб його зберігати? Все-таки ви зараз в цьому великому політичному процесі, "Самопоміч" як партія, і є ризик, що ви опинитесь поза цим контекстом? Я впевнена, я ж багато їжджу Україною, так, і маю великий досвід спілкування з людьми з різних середовищ, не тільки в великих містах. Я точно знаю, що люди "Самопомочі" є всюди, по всій Україні. Ми маємо наших прихильників, наших виборців. Я знаю, що виборчий процес, президентська кампанія, воно дуже сильно людей поляризував. Але я переконана, що ті люди, які сьогодні, перше, які хочуть бачити в парламенті не тільки протистояння, вони хочуть бачити здоровий глузд. "Самопоміч" 4,5 роки в парламенті – це є здоровий глузд цього парламенту. "Самопоміч", я перепрошую, "Самопоміч" втримувала
від зради державної, від втрати держави не один раз український парламент, починаючи від Мінська, і блокада так само. Так? Це самопоміч врятувала країну. Самопоміч – це фактично європейська партія вже сьогодні в українському парламенті. Всі вам обіцяють Європу. Самопоміч – це Європа вже сьогодні в українському парламенті. Розумієте? І самопоміч – це звичайні люди. Самопоміч не... Ну, але все-таки чи у вас немає цього страху, що от ви опинитесь за бортом? Я не маю страху, тому що я була і залишаюся з людьми, така, як я була від початку. І я можу тільки людям довіритися і сказати, я вам не зраджувала, мої колеги були з вами завжди. Ми будемо з вами такими самими, як ми були 4,5 роки, ми так будемо з вами далі. І ви мали можливість на це побачити. Чого я повинна боятися? Якщо б я брехала людям, так? Якщо б я робила щось не так, я могла б переживати. А так я не переживаю. Питання ще до вас, як віце-спікера парламенту. Скільки от маємо пленарний термін наступний? На вашу думку, з чого він має початись? Чи з розгляду конкретно змін до виборчого законодавства? Чи мають піднятися інші важливі питання, які були озвучені паном Зеленським у своїй інавгураційній промові також? Я переконана, що, ще раз наголошу, що з огляду на сьогоднішні всі клятви, депутати зобов'язані перейти до розгляду виборчого кодексу. Тобто це обов'язково треба зробити. І те, що стосується порядку денного, беззастережно, я думаю, нам пора проводити дебати, які стосуються зовнішньої політики, тому що сьогодні оприлюднили в президента Російської Федерації про його спілкування з канцлеркою Меркель і президентом Макроном, як вони розмовляли стосовно України. Так? І знову ж таки виставляються якісь умови, так? Чи виставляються якісь вимоги до України, що Росія буде робити вічно. Тобто не треба очікувати, що Росія колись перестане це робити. Але важливо показати, що парламент не має значення, це має бути робити і нинішній, і майбутній парламент, щоб показували ті межі, доки для самого і для президента, і в принципі для всіх органів влади, де ми можемо говорити. Тому що сьогодні використовувати риторику непідконтрольні території, це вже незаконно. У нас є закон про тимчасово окуповані території. Так? В нас є. У нас немає абстрактного конфлікту, у нас є війна, у нас є агресія, у нас є закон, який це встановлює, що агресія розпочалася 20 лютого 2014 року. Тому це важливо показувати і пояснювати, в тому числі президенту, в тому числі тим людям, які приходять разом з ним з командою. І це має розглядати ці питання міжнародної політики, це скликання, як я розумію, з вашим словами? Це не питання розглядати, це питання обговорювати для того, щоб... Бо парламент – це є представники людей, так? Парламент – це є єдиним представницьким органом народу України. І це наш обов'язок показати людям, що ми знаємо, про що вони думають і про що вони говорять. І сьогодні люди до мене звертаються і кажуть, що це за риторика, так? Наприклад, який референдум? Який може бути референдум? От, власне, команда Володимира Зеленського озвучила цю ідею щодо проведення референдуму за прямі переговори з Російською Федерацією щодо мирного врегулювання конфлікту, так, на Донбасі. Як ви це можете прокоментувати? Чи є механізми проведення такого референдуму? І чи це взагалі доцільно? В референдуми стосовно зовнішньої політики не проводяться. Стосовно війни і миру референдуми не проводяться. Якраз люди обирають державну владу, вони обирають для себе главу держави і верховного головнокомандувача, щоб він їх захищав від ворога. Це є відповідальність влади завжди. Не можна ніколи здаватися до референдумів з тих питань, які стосуються зовнішньої політики чи питань війни і миру. Тому що це є це питання відповідальності влади, яку обирається. Тобто це така спроба перекласти відповідальність на народ? Це, я вам можу навіть сказати, що насправді це була завжди російська риторика. Треба нав'язати Україні референдум стосовно там статусу особливого, чи нав'язати там референдум стосовно стосунків з Росією і так далі.
не можна до це є маніпуляція, яка є загрозою для української державності. Ну і закону про референдум у нас немає, як я розумію. Чи є? У нас так, і це ще є одна проблема. Насправді немає закону про референдум. Закон про референдум, той, який був прийнятий фактично також за часів Януковича, з метою, знову ж таки, узурпації влади, він визнаний неконституційним, і це є добре. А новий закон про референдум, співавтором якого, знову ж таки, я є, то він досі є в парламенті і навіть не був розглянутий в першому читанні. Скажіть, ще підсумовуючи нашу розмову, чи встигне це скликання розглянути законопроекти щодо скасування депутатської недоторканності, так, і кримінальну відповідальність за розкрадання бюджету? Те, що стосується скасування депутатської недоторканності, на жаль, депутати також часто тим маніпулюють. Сьогодні законопроект є заблокований, комітет не розглядає його, і ми не можемо розглянути його у залі. Те, що стосується, мусимо завершувати. Так, і те, що стосується незаконного збагачення, поки що немає того законопроекту, який би готовий був до розгляду. Дуже вам дякую, пані дякую. Оксано. Оксана Сироїд, віце-спікерка Верховної Ради України, була у нас в гостях. Говорили про дострокові парламентські вибори і взагалі ситуацію в українській політиці. Зараз залишайтеся на Суспільному. З вами була Дарія Гірна. До зустрічі завтра у темі дня.